працювати у прямому ефірі і говоримо зараз про весільну та будь-яку вечірню сукню, яка може сподобатись будь-кому. І ми знаємо, що образ для жінки – це найважливіше, що може бути, особливо, якщо у неї така подія. Жанна і сьогодні нам розкаже і покаже, як же правильно обрати сукню, на яких прикладах ми можемо це зробити і як же зробити так, щоб ви в цей вечір для вас особливо виглядали найкраще. Жанна, ну що ж, тоді согласна, да. Почнемо про це говорити. Насправді, зараз така пора, коли тепло, коли літо вже завершується і настає осінь, люди в цей час багато планують різних важливих для себе подій і обирають сукню. Чи змінилася мода на сукні, якою повинна бути мода на ваш погляд? Скажіть, будь ласка. Согласна вполне с вами, абсолютно. Если брать по платьям, я вам скажу, в жизни женщины очень много приятных событий. Все зависит от образа, который составляют свадебные стилисты, которые составляют от маленьких деталей, заканчивая до самых туфелек. Чтобы быть самой яркой, неотразимой, важно, необходимо в первую очередь подготовиться, знать, что необходимо для девушки. Это дизайн тканей, материалов, то есть полностью. Сейчас, на сегодняшний год, то, что очень актуально, это дизайны, выполненные из достаточно сложных материалов, но, скажем, с более простых и легких материалов. Это форматы на поление, это более плотных материалов. То, что полностью составляет образ не только невест, но и, в принципе, выпускниц. По тканям, по дизайнам есть очень много разновидностей. С учетом того, что создают дизайны, если про дизайнеров конкретно, по моделям, с учетом запросов девочек, то, что им хотелось бы, начиная от стиля. То есть стиль в первую очередь диктуем мы. Да? То есть как бы мы подбираем полный образ с учетом силуэтов, фигуры. Так, і виходить, що дівчина чи жінка, вона може підкоректувати свою фігуру, якщо їй щось треба додати, там чогось, так, щось показати, а щось зайве прибрати. Силуети зараз різноманітні і відходять вже широкі, і починають люди звертати увагу на силует, який переходить плавно в дуже довгий шлейф. І цей шлейф може навіть подовжуватись там до 30 метрів навіть, так? З приводу таких шлейфів, чи зараз в Україні популярні сукні з такою довжиною шлейфу? Чи це більше підходить для вишуканих весіль, які, можливо, не так часто відбуваються в Україні? Зараз спеціально створені лінії розроблені. Це лайт-колекція, яка дозволяє підібрати будь-якій дівчині і нестандартні форми, і стандартні будь-який завершити образ. Тобто для цього є консультація, консультанты, которые полностью создают, подбирают по ткани любой шлейф. Возможно, на всех платьях есть шлейфа. Любой шлейф без проблем можно подколоть, чтобы это было очень удобно. Допустим, для фотосессии можно расколоть, во время танца подколоть. Это очень удобно. Шлейфа вытягивают сами силуэты. Маленькие детали полностью, вот если брать по платью основные какие-то элементы, завершают полный образ девочек. Mm-hmm. То есть, скажем, в плюсы. Поэтому в любом случае то, что невеста либо выпускница будет выглядеть безупречно, это однозначно. Очень важна еще работа мастеров, которая полностью усаживает индивидуально под каждую девочку ее платье. Так, а що це повинно бути? Ну, наприклад, треба посадити корсет, так, поміряти, щоб корсет був по вашій фігурі, по вашій лінії талії, щоб все було так, як потрібно, щоб трималося, і не так, щоб тільки прийти і одразу побачити себе, і після того вже не дихати. Так? Тобто, насправді, там треба враховувати декілька моментів, що дівчина може рухатись, їсти, можливо, десь танцювати. Так? Ну, багато чого треба робити в таку особливу подію в своєму житті. І дуже шкода, коли ти дивишся на ту бідну наречену, яка не може просто стояти, тому що в неї там стільки всього позаду, в неї є тут все блищить, десь каміння, багато чого, і їй просто незручно. Як ви думаєте, чи буде зрушення у бік зручності, якщо це стосується таких гарних вишуканих нарядів?
Смотрите, если брать по дизайну, нет, платье может быть 9 килограмм веса, может быть 5 килограмм веса, в зависимости от образа невесты, то, что желает сама невеста. По цветотипу подбирается дизайн платья. Сейчас очень актуальны еще разновидности. Если брать оттеночных платьев цвета белого цвета, называются айвори оттенки. То есть как бы их палитра достаточно разнообразная. Угу. Вот. Когда подбирается сам образ невесты, мы уже усаживаем полностью образ по образу само платье. То есть каким образом? Важно, чтобы невеста имела туфельки, потому что по высоте каблука полностью будет. Мастера накалывают все, что необходимо ушить, и берут в работу платье, усаживая индивидуально полностью по ее меркам. Угу. Вот. И когда уже платье готово, девочки последний раз приходят, меряют, смотрят и уже на готовность полностью забирают. То есть если где-то что-то нужно откорректировать, подогнать, оставляется еще промежуток времени, который усаживается. Угу. Поэтому любое платье будет сидеть четко, идеально, так как необходимо. Ну, дивіться, вже скільки років, але продовжується та тенденція, коли все ж наречена, вона є такою дуже вишуканою і на неї всі звертають увагу, але їй ну, просто незручно, от незручно і все. Тобто вона не виглядає і повсякденно, і вона не може зробити ті звичні справи, які вона робить кожного дня. Як ви думаєте, от знову ж таки, хочеться дізнатися, що думають стилісти з цього приводу, стилісти саме таких вишуканих нарядів? Чи буде через декілька років, ну не знаю, там десь 20 років, можливо, на ваш погляд, змінюватись силует і змінюватись взагалі підхід до такої сукні? Да. Это уже в этом году уже начинается подготовка на следующий год. То есть сейчас очень актуально коллекции разрабатываются. Это дизайны силуэтов более сложных материалов. Это более выдержанный стиль, по минимуму блеска, расшивки. То есть как бы используются сложные такие материалы, как атлас. Используются по силуэтам больше трапециевидные формы, короткие варианты, угу. С какими-то воздушными фалдами. То есть как бы вот такого дизайна достаточно, все скажем, нестандартный. На короткий переходе, да. Так, дизайнеры да. Уже? Ага, ну, можливо, щось буде зрушення, але хочеться все одно, щоб дівчина була такою гарною, щоб на неї всі звертали увагу. З приводу таких робіт, коли ми бачимо, наприклад, подіумних робіт, так, ми бачимо, що дизайнери старались і усією командою розробили, наприклад, там фасон дуже гарного, стильного такого наряду, який не вдягнеш навіть на весілля, коли ми бачимо, що є такі розробки. Чи потім вони повторюються вже у весільних сукнях, чи з'являються вони в салонах? Смотрите, если брать по дизайнам, любой дизайнер создает достаточно необычный стиль для каждой невесты, чтобы невесты не повторялись. Есть достаточно нестандартные дизайны модели, то есть это может быть живые юбки, более рваные, скажем, такого формата, как их называют. Живых квитов. Да. Есть такой дизайн. А вам доводилось працювати с такой сукней? Да, конечно. Так? Очень необычно и выглядит с таким эффектом 3D. То есть как бы девочки, когда одевают такой именно формат, достаточно выглядят нежно и нестандартно. Это то, что сейчас очень актуально. Это то, зачем едут с Европы к нам сюда, именно за украинскими дизайнерами. Так потому украинские что они... дизайнеры да. Розробляют такие сукни, да, так? Да, конечно, они живых отличаются. Квітів. Ничего себе. Жанна, а тоді розкажіть же, скільки така сукня може витримати, ну я маю на увазі, що квіти зав'януть вже дуже швидко. Чи там є якісь капсулки, чи як взагалі вона створена, ця сукня? Открою маленький секрет. Вони смотряться, да, більш живими, но используються матеріали, які кожен елемент делается вручную, начиная от нити, которые закупаются для создания полотен, с которых конструкторы именно собирают полностью маленькие детали, то есть это живые элементы аппликации, декора. Исходя от этих вот маленьких деталей, оно и смотрится достаточно, скажем, таким необычным, что хочется дотронуться, и вот смотришь, кажется, будто бы оно действительно живое. Ага, это все ж таки не живые квіти. Маленький такой эффект, да. Вот то, что а выглядят как живі? Так? Да, да. А, ось що. Так, зрозуміло. Ну, тоді можна бути спокійним, що наречена витримає і на наступний день ще може ще вдягнути таку сукню, якщо їй захочеться, так, похизувати.
популяризуватися і показати себе. Зараз наречені по три рази змінюють, або чотири навіть змінюють свою форму одягу. Вони можуть зранку бути в довгій сукні, потім в обід вони вже перевдяглися і мають інший образ, і на вечір, наприклад, коктейльна сукня зовсім інша, а зранку може бути купальник. Ну, насправді, багато варіантів таких. Так, є таке. Чи це, як ви думаєте, чи це для вас, от як для стилістів, класне рішення, чи, можливо, ви би його доповнили якимось іншим? Вы знаете, я скажу, что в принципе это очень интересный вариант для тех невест, которые, допустим, хотят где-то на островах отдохнуть, делать красивую фотосессию. Можно преобразиться с одного образа. Или бывает такое, что невеста делает фотосессию в одном городе и уезжают где-то, улетают, допустим, отдыхают и подбирают красивые фотозоны, скажем, места, где можно действительно сделать красивую фотосессию именно в бельевом таком, скажем, стиле. Коктейльные тоже есть варианты, да. Или же потом переодеться в купальник. Есть также еще платья, которые оформлены на запах. То есть как бы есть специальные полотна, да, вот как раз-таки то, что вы спрашивали по поводу живых цветов, создается эффект, да. Вот когда подходишь, кажется, что не живые, что не пахнут. Есть такие дизайны. И навіть пахнуть. Тобто не просто таке полотно, так, де є квіти живі, а ще й пахне. І такий варіант теж існує. Ну, це, мабуть, дуже дорого це все коштує, так? Чи доступні ціни? Ну, якщо порівняти там бюджетні варіанти і не дуже, то чи може собі дозволити середньостатистична наречена отримати таку сукню? Ви знаєте, я вам скажу, стоїмость платів достатньо на сьогоднішній день допустима, ну, в принципі, по брать любой образ, стиль на любой бюджет. Поэтому это не имеет значения, с каким бюджетом бы вы ни зашли. То есть каждую невесту можно одеть, так же, как и выпускницу, в зависимости от желаний, от требований, того, что хотелось бы. А ось, знаете, как раньше, была одна сукня, так, у жінки, например, ну, это дуже рідко было, коли вона могла собі дозволити там декілька, так, и вона її могла вдягнути на будь-яку подію. То зараз такого вже собі, мабуть, ніхто не може дозволити, бо один раз побачили тебе, все, вже іншу треба обрати. От з приводу практичності, як ви, як стилістка, як ви вважаєте, чи доцільно купувати собі дуже дорогу сукню і вдіти її один раз, і все, і от вона пропала, можна сказати. Знаете, мероприятий в жизни очень много. И любой дизайн, если подбираться, сейчас очень много практичных вариантов. То есть платье может смотреться достаточно ярко, эффектно, празднично, но при этом девочкам будет комфортно и легко. Не задумываясь о том, что где-то что-то нужно подправить, подтянуть. То есть для этого создаются маленькие вот детали, начиная от кроя платья, заканчивая внутренними корсетами. Это очень важно, потому что даже девушки в положении могут подобрать себе особенный дизайн, который позволит им в течение дня спокойно передвигаться, кушать, дышать. Вот. Mm-hmm. Поэтому будет удобно 100%. И еще так, Жанночка, хотела запитати, если девчина пришла, например, и хочет быть только, чтобы в ней такая была сукня, больше ни в кого, никогда такая сукня, чтобы не повторювалась. И приходит она на те свято и видит, что ну, что-то схоже, есть еще и в одной, и в другой, и в третьей. Так? Цього року з'явились сукні, вот такие вот гарні, і дівчата собі всі купили. Ну, це прикра ситуація, але чи трапляються зараз такі випадки і чи можна їх якось скоригувати? У кожного дизайнера є свій почерк. И маленькие элементы полностью платья выделяют, преподносят совершенно в другой картинке. Бывают такие случаи, когда девочки хотят, допустим, один вариант, две подружки быть в одинаковых образах. То есть, как бы, есть специальные линии, разрабатываются в коллекциях, дизайны, которые возможно, допустим, заказать, есть дизайны, которые идут в единичных экземплярах, смотря от бренда, от дизайнера. То есть, здесь немаловажно учитывать все вот эти моменты для того, чтобы действительно образ был полностью составлен, и чтобы девочки были совершенно разными. Для этого есть мы это контролируем, поэтому в зависимости от того, что хочется. Так, ви бачите, скільки зараз є варіантів, просто неймовірна кількість, і наречена може бути неперевершеною, так, і всі гості можуть вишуканими бути, так, якщо у вас особлива подія, і ви взагалі, навіть якщо немає свята у вас, ви можете його створити, можете собі отримати той образ, який ви хочете, тому що це насправді зараз може відображати вашу сутність, може показати вас з кращого боку, підкреслити ті вигідні,
необхідні, можливо, такі ваші елементи фігури, я би сказала. Так, дуже гарно, щоб жінка виглядала, так і насправді показати себе і просто почуватися вільно, невимушено і водночас вишукано. Дуже дякую вам за сьогоднішній ефір, за те, що ви прийшли до нас і розказали, що зараз є, які модні тенденції, і навіть розповіли про ті новинки, дуже цікаві, там, де є полотна з запахом і навіть з квітами живими. Тому, якщо у дівчат є такі можливості, то треба використовувати. Ми будемо чекати вас ще до нашої студії, приходьте. Спасибо вам. А ми зустрінемось з вами вже за декілька хвилин.